спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Шево, цікаво, з яким продуктом харчування пов'язано найбільше легенд України? Дай згадаю, з 10-20 легенд про хліб, 15 про вино, стільки ж про мед і десятки легенд про сіль. Дійсно, навіть багато сіл і міст засновані на місцях солодобування. Це одна соляна легенда. І ми в давніх княжих часах на Прикарпатті. Близь прикарпатськими землями на берегах річки Свіча володів князь Андрійович. Якось влітку він разом з пастухами погнав отару овець на полонини. Княже, вівці давно не пили, бунтують. Не втримаємо ми їх, біжать як скажені. Ще такого не бачив. Чого це вівці згецьгались? Де нам їх тепер шукати? Унизу в долині вода журчить. Може, отара туди побігла? Загубив князь овець і заблукав у лісі. Пішли вони на шум води і потрапили у дивовижну, досі незнану долину. Оце так краса, білі береги. І вівці біля каміння лежуть. Так це сіль, ми знайшли соляний потік. Яка удача, не буде у нас більше проблем із сіллю. У ті часи сіль або привозили з моря, або добували з-під землі. І постійно її не вистачало, та й дуже дорого коштувала. Тому Андрійович дуже зрадів, знайшовши білий потік. Загрузили вони сіллю все, що мали, і погнали отару назад. Та кажу ж тобі, Ратілло, там були соляні гори, сіль просто з-під землі тече. І де це місце? Точно не знаю, ми ж блукали, десь у цьому районі. Чи маленький район, потрібно жертву Перуну принести, щоб поміг нам у пошуках. Я інше придумав, якщо ми не можемо знайти цю долину, то її знайдуть вівці. Андрійович і Ратілла погнали знову у ті ліси овець, які також дуже полюбляють сіль. Князі навмисне не поїли худобу, щоб та шукала воду. І спраглі до води і до солі вівці вивели князів на білі береги. Тільки солі і вся наша Прикарпатська. Заснуємо соливарні тут і виросте невдовзі містечко у цій долині. О, ти вже йому назву придумав? Цікаво так вийшло. Місто-долина. Отак, за легендою, виникло місто Долина на Івано-Франківщині. Роком його виникнення вважають 979-й, коли було відкрито соляні джерела на цій території. І знову в цій легенді не було видно змія. Щось підле затіває, як завжди. Але ми його все одно здолаємо і повернемо усі легенди українцям.